Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Немає значення, хто ви, до якої етнічної групи належите, в якій країні мешкаєте, якою мовою розмовляєте. Ніщо з цього не важливо. Ми всі маємо щось спільне. А саме, якщо ми живі, ми зіткнемося зі спокусою. Ми матимемо, якщо ви віруючі, в вашій вірі буде кинутий виклик. Ким ворогом Сьогодні ми розглянемо дуже добре відоме місце письма, де сказано про те, як Месія був поведений у пустелю для спокуси від ворога і це цікаво, бо один із способів характеристики сатани, тут він названий спокусником. Але найчастіший спосіб, яким ми стикаємося з ним у цьому світі, у цьому місці письма, він відомий як диявол. Чому це важливо? Бо це слово походить від грецького, від якого ми маємо слово «диявольський». і пов'язане з тим, хто хитрий, з тим, хто мудрий, розумний, але використовує ці мудрість та знання для поганої мети, щоб обманювати інших та завдавати їм поразки, щоб виконувалася їхня воля, а не Божа не те, що найкраще для інших людей. Отже, нам необхідно розуміти, ми маємо ворога. І якщо ми вивчаємо Боже слово правильно, воно навчає нас того, що нам необхідно знати для того, щоб жити успішно а що означає успішно? Це означає слухняно, слову та волі Бога. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, третій розділ. Євангелія від Матвія, третій розділ. Минулого тижня я згадав останнє, що ми розглянули. Це те, що юридичному батькові Єшуа Йосипові вісні було ведено йти до Галілеї. Це важливо з двох причин. Бо галілея згадана пророче як місце, і ми це пізніше побачимо, де Месія почне сіяти, відкриватися, відкривати свою істину, свою тотожність, те, що він має намір зробити. Ми до цього прийдемо, але перед цим побачимо щось ще він був у Галілеї. В місті за назвою Нацрат, або як написано в нас Назарет. І я згадував, що ця назва каже про того, хто каже спокусі, ні каже ні, пропонованому ворогом і каже так Богу. Про того, хто дотримує Божого Слова. Месія так відомий і так названий. Але ось ключовий момент йому буде кинутий виклик. Нам тому хто ми в Бозі, ворог кидатиме виклик. Як нам перемогти? Що ж, саме це ми й довідаємося сьогодні? отже, подивіться разом зі мною. Як я сказав, третій розділ перший вірш. Ми тут читаємо тими ж днями приходить Іван. Який Іван? Іван Хреститель. Тими ж днями приходить Іван Хреститель і проповідує в пустині юдейській. Тут слово пустеля, пустеля, пустельне місце, хоч би як воно було перекладено в вашій Біблії. Це слово наповнене об'явленням. Слово юдея. Хоч би ви коли на нього натрапили в Біблії, нам на розум має приходити залежність від Бога. Якщо ви не живете так, що це демонструє вашу довіру. Ваші сподівання, вашу залежність від Бога, то ви не будете духовно успішним. Ви не знатимете радості. Не знатимете Божого забезпечення в своєму житті. юдейська постеля ось про що це каже нам. Коли ми залежимо від Бога, згадайте слово юдея пов'язане з хвалою. коли ми залежатимемо від Бога, результатом буде хвала. Бог буде прославлений. Ми житимемо похвальним життям, а таке життя прославляє Бога. Отже, ось контекст для правильного розуміння третього розділу. Тими ж днями приходить Іван Хреститель. Мається на увазі, що він з'являється, проявляє себе і проповідує в пустині юдейській другий вірш. Та й каже: «Покайтесь, бо наблизилось царство небесне, буквально близько. Для чого це? Що ж, усе це підготовка до прояву Месії для того, щоб він почав своє земне служіння? Отже, він каже, ви помітите, на чому тут акцент послання Івана про небесне царство, про того, хто перебуває там, але прийде в цей світ. Третій вірш. Він каже: повернімося ну, до другого вірша. Я хочу зробити акцент на цьому слові. метаноя Каяття. Він каже покайтесь, бо наблизилось царство небесне. Близько каяття основа для того, хто хоче жити вірою, догоджати Богові. Метаноя, каяття походить від двох грецьких слів. Ноя – це знання від слова розум йдеться про розум, наповнений чимось об'явленням. І слово мета може означати після. Отже, після прибуття прийняття цього знання. «Мета» може означати «з», пов'язаний зі знанням. Отже, разом із знанням або після прийняття знання, ми маємо відгукнутися і що нам слід зробити? Навернутися до Бога. Ось що таке каяття. Отже, Іван закликав людей навернутися до Бога, покаятися, покаятися, навернутися до Бога, відвернувшись від гріха в світлі цього значимого часу. Тепер третій вір. бо він той, що про нього сказав був Ісая, пророк, промовляючи голос того, хто кличе: В пустині готуйте дорогу для Господа. Хто він? Цей господь? питання про це немає. Контекст указує на месію на те, що Бог щось робить. Він діє, і до цього потрібна підготовка. Він каже: голос того, хто кличе в пустині приготуйте дорогу для господа. Рівняйте стежки йому. Зверніть увагу, стежки йому. Є багато різних шляхів, якими ми приходимо до контакту з одним посланням з Євангелієм, інакше кажучи, месія зустрічає людей у самих різних місцях. але є тільки один месія і тільки один шлях до Божого царства. дуже багато різних шляхів ведуть до месії іноді люди знаходять його в часи труднощів, поразки або суму. Інші знаходять його навіть не шукаючи. Все в їхньому житті нормально, але вони стикаються з істиною. стільки різних досвідів ведуть до істини. Декого до неї приводить сум. Інші ж зіткнулися з чимось добрим і кажуть, «Чому це добре сталося зі мною. і прийшли до віри. Бог може використовувати безліч різних шляхів. Щоб привести людей до віри. Отже, ми тут читаємо рівняйте стежки, стежки йому. сам же Іван або це той самий Іван можна перекласти і так, і так мав одежу собі з верблюжого волос. а що це каже нам? що ж, верблюжа вовна за тих часів та в тій культурі вважалася за сміття. Зазвичай, люди не використовували її для виготовлення одягу лише найбідніші, хто не мав більше нічого. використовували її. той факт, і це тут підкреслюється, що Іван мав одяг з верблюжого волосу. Свідчить про його бідність та про те, що він не вписаний у звичайне суспільство на людей, які мали одяг з верблюжого волосу. тоді дивилися як на найбідніших та найзнедоленіших. Ось як Іван представлений цьому світу. Також тут сказано, що він мав не лише одяг з вироблюжого волосу, а й шкіряний пояс на своїх стегнах. про що це каже нам? Це каже про позицію для служіння. Коли хтось оперізувався, він робив це для того, щоб працювати і служити. Адже ви пам'ятаєте, як у Євангелі від Івана ми бачимо, як з наближенням Пасхи Месія оперезався. Він взяв рушник та посудину з водою і обмив ноги учням. Усе це свідчить про його служіння, про його покор. Що ж, Іван виявив те саме, оскільки тут сказано. І пояс. Уважно подивіться місце письма, де сказано, і пояс ремінний на стегнах своїх. Четвертий вірш, друга половина, а пожива для нього була сарана та мед польовий. Тут знов таки ми казали про це. Сарана, якщо ви, наприклад, подивитеся в Талмуді, то там ви знайдете в другій хулім, розділ 8 або дев'ятий. Там сказано, що сарана це кошерна їжа. Не всі види сарани, але деякі, і нам зрозуміло, що сарану ніколи не продавали на ринку. тим, хто їв сарану, необхідно було щось робити. Вони мали йти і самі її ловити. Чому? Сарана не була дуже смачною. І тому, як тут сказано, її їли з польовим медом. І був це не бджолиний, а фініковий мед, ніби джем. Коли фініки падали на землю, їх використовували для приготування такого джема. Отже, Іван їв сарану, вмочаючи її в цей дешевий, недорогий фініковий мед. Тим самим, письмо каже нам, що Іван не думав про одяг і не думав про їжу. А саме про них ми зазвичай і думаємо. Нам подобається одягатися в гарний одяг, їсти гарну їжу, але не Іванові. Його більше цікавили справи царства, і ми бачимо, що він мав контекст царства. Чому? Бо він почав кликати, будучи залежний від Бога в пустелі. Він закликав людей покаятися, навернутися до Бога. Чому? Бо наблизилося Боже царство. І скоро мав прийти Месія. Подивіться п'ятий вірш. Тоді до нього виходив Єрусалим. І вся юдея і вся юрданська околиця важливо, бо що робить Іван? як його звати? його звати Йохана його ім'я пов'язане з тим, що Божа благодать або Божа прихильність на ньому. Йоханан, але його титул Йоханан та Мадбіл, що означає Іван Хреститель. хрещення використовувалося для готування до чогось. Наприклад, священники та левити перед тим, як служити в храмі або в скині, пірнали воду, і церемоніально це приносило зміну статусу. Це був перехід від непідготовленості до підготовленості. отже, хрещення містить у собі кілька біблійних послань. Які стосуються цього одне з них підготовка. тобто Іван каже: приготуйтеся до Божого царства. Приготуйтеся, бо месія наближається. Ось, що він має на увазі, кажучи, наблизилося царство небесне. месія наближається, і нам треба розуміти, що месія месія Бен Йосиф закликає людей до каяття, бо розбереться з їхньою гріховністю. отже. Ми бачимо, що прийшло багато людей. зверніть увагу на те, що каже письмо Тоді до нього виходив Єрусалим, і вся юдея, і вся Йорданська околиця і в річці Йордані хрестились від нього. були охрещені ним. І що ще? Пам'ятаєте, я казав вам що назви важливі? термін Йордан уходить від єврейського слова, яке означає іти вниз. Спускатися і ми дещо знаємо. Якщо ви в Єрусалимі, ви спускаєтеся до Йордану. Якщо ви в Самарії, ви спускаєтеся до Йордану. Якщо ви на території, яку ми сьогодні називаємо Йорданією, це Муав або Амон. Якщо ви в кожному з цих місць і вирішуєте покинути ці пагорби, ви спускаєтеся до Йордану. Йордан це термін, який свідчить про покору. Отже, конкретно цю річку назвали Йордан, бо ця назва свідчить про покору. Про приниження, про упокорення себе. Отже, з усього цього регіону люди виходили і хрестилися від нього в Йордані. І що сказано далі? І визнавали гріхи свої сьомий вірш. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення. Це важливо. бо з інших місць письма ми знаємо, що всі визнавали Івана за пророка. Люди розуміли, що Іван був не тим, хто промовляв у світлі того, що люди хотіли чути. насправді ми знаємо й далі, побачимо це. Через його присвяту законам Бога. Чи не цікаво? Присвята Івана законам Бога була такою великою, що він не пішов на компроміс відносно Божого Слова і не схвалив шлюб, який суперечив торі. Цей шлюб не відповідав вимогам Божого Слова. Він сказав ні. І з цієї причини страждав і в остаточному підсумку. Помер. Усі визнавали, що Іван був серйозним щодо Божого Слова. Саме йому Бог дав помазання сповістити прихід Месії і згадайте, що каже письмо. між народженими від жінок не було більшого від Івана. він той, кому була виявлена велика прихильність через його велику та надзвичайну серйозну присвяту Божим справам та Божому Царству. Так Іван побачив багатьох кого фарисеїв та садукиїв тож ось про цих людей, фарисеїв та садукиїв режено садукиї відкидали багато частин письма. Вони були тими, хто визнавав тільки Тору, Божі заповіді. Але через їхні відкидання решти письма вони не вірили в Боже царство, не вірили в загробне життя. Не вірили в те, що Бог активно діє в цьому світі. Вони не вірили в ангелів. ні в що це вони не вірили, але вони вийшли хреститися, як і фарисеї, які замінили закона Бога своїми власними традиціями. Але оскільки всі виходили до Івана, всі його визнавали, його шанували і казали: так ця людина послана від Бога. З цієї причини фарисеї та садокеї теж вийшли. А Іван мав розрізнення. Він побачив їхнє лицемірство, і ось що він сказав. Сьомий вірш Як Побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них. Роде зміїни хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього? Я хочу сказати дві речі. насамперед Іван сказав: хто надоумив вас? Він знав, що пророків вони не слухали. інакше кажучи. Що спонукало вас вийти?» і друге, Іван ясно казав про Боже царство та майбутній гнів. І зрозумійте, ось що це царство не прийде і не буде встановлене, доки спочатку Божий суд гнів, не впаде на цей світ. і я кажу про царство в його повноті. коли месія повернеться і встановить це царство тисячолітнє царство. Царство на тисячу років. Спочатку Божий суд, гнів упаде на світ, і це письмо відкриває нам восьмий вірш. він не відкинув їх, а просто сказав: якщо ви вийшли, каже він, Отож, учиніть гідний плід покаяння. Розумієте? його хрещення було хрещенням покаяння а тому результатом має бути плід. Дев'ятий вірш і не думайте говорити в собі. Ми маємо отця Авраама. Я б обвів цю частину дев'ятого вірша. Тут ясно сказано, і я дещо зробив. Минулого вечора я подивився 28 версій Біблії перекладі. Багато з них дуже добрі переклади, але тільки в одному це показано правильно. В міжнародному стандартному перекладі. В інші додані та змінені слова, і нам не треба цього робити. Ось що буквально каже письмо, дев'ятий вірш. І не думайте говорити в собі. Не розглядайте можливість сказати собі, що вам не потрібне каяття, що вам не потрібен Месія, кажучи, ми маємо Отця Авраама. В більшості перекладів сказано ми маємо Авраама в якості батька. Але такого слова нашого тут немає. Ми дещо бачимо. Ми бачимо, що слова батько та Авраам стоять у точно одній і тій самій граматичній конструкції. це іменники, і ми бачимо, що вони в знахідному відмінку чоловічого роду однини. Вони йдуть разом. Якщо сказати роздільно, то вийде як у більшості перекладів. Не кажіть, ми маємо Авраама в якості батька це неправильно, буквально сказано. І не думайте говорити в собі. Ми маємо отця Авраама. Кажу, бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Не думайте, що з вами все гаразд. Що ви в духовній безпеці через спадщину, яку ви маєте? бо ви фізичний нащадок Авраама. Ні. зрозуміти, все про що каже Месія по-перше і насамперед зверне до єврейського народу щоб вони виправили свої взаємини з Богом для того, щоб впливати на народи. Ми знаємо, що здебільшого цього не сталося. наше бунтарство не змінить Божих планів, але Воно утримає від нас одержання Божої благословень. Отже, Іван каже їм: зрозумійте. Бог не залежить від вас, не має потреби у вас. Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Десятий вірш. Ось що він хоче сказати нам у десятому вірші суд наближається. І цей суд, який наближається, виявиться двома шляхами. Не хочу заглиблюватися в це, але хочу сказати про десятий вірш та цей суд. Тут сказано, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинений. Отже, він каже, що суд наближається, і ми дещо розуміємо. через 40 років, оскільки в більшості Ізраїль не прийняв це послання, вірний залишок прийняв Завжди є цей вірний залишок але оскільки народ у цілому не прийняв що настало настав суд і ми бачимо через суд над ізраїлем що сталося настання царства відкладене оскільки Месія, і ми це побачимо через кілька місяців ми побачимо, що доки Ізраїль не виправить взаємини з Богом, і це те, в чому Бог не піде на компроміс, це те, чого він не змінить. Доки Ізраїль не виправить свої взаємини з Богом, Боже царство не буде встановлене. Я зараз зроблю паузу і скажу про неправильне вчення, яке існує сьогодні. Воно пов'язане з Ізраїлем та з тим часом, коли Ізраїль виправить свої взаємини з Господом. Ми дещо знаємо. Це станеться, але воно не викличе ніякого загальносвітового пробудження, як дехто навчає. Ні, коли Ізраїль виправить свої взаємини з Богом, месія встановить своє царство. Час для народів для світу виправити свої взаємини з Богом зараз. Бо коли число народів виповниться, Бог знову зверне свою увагу на Ізраїль. Ізраїль прийде до. Віри після часу, великих лих та випробовувань. Це має на увазі письмо, коли каже про тяжкий час для Якова. Ми бачимо, що після цього нещастя через нього Ізраїль навернеться і скаже: «Де Бог, благословений, хто йде в ім'я Господнє це заклик до месія. Месія, почувши це, відповість, і царство буде встановлене. Знову подивіться десятий вірш. Він каже про це. суд близько. Бо вже до коріння дерев і сокира прикладене. Кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене. Одинадцятий вірш. він каже я хрещу вас водою на покаяння. Але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Сказано тут, я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас. Зверніть увагу, Святим Духом. Хреститиме вас Святим Духом. Святим духом та вогнем. Для чого цей вогонь? цей вогонь для мети навчання. Це хрещення святим духом, про яке він каже. Кожен віруючий, ви вірувавши, приймаєте його. це не якийсь другий вилив духа. Святий Дух та вогонь згадуються, оскільки вогонь не пропустіть цього, має характеристику, яка очищує. Коли метал кладуть у вогонь, домішки виходять на поверхню. Вони відкриваються для того, щоб вилучити їх. ось що робить Святий Дух у житті віруючого. він діє, щоб усе, що не до вподоби Богові, було вилучене. Зрозумійте, який тут контекст. Контекст тут каяття навернення до Бога. І коли ми навертаємося до Бога, вірою прийнявши месію і прийнявши Святого Духа в своє життя, це приносить Божий лад. У результаті відбувається порятунок від того, що проти цілий планів велінь Бога. Отже, він каже: я хрещу вас водою на покаяння. Але той, хто йде по мені. Потужніший від мене, я хрещу вас у воді, а він хреститиме вас своїм хрещенням, Святим Духом та вогнем. Подивіться 12-й вірш. У руці своїй має він вієчку і перечистить свій тік. Пшеницю свою він збере до засіків, а половину попалить у вогні невгасимі. Зверніть увагу на 12-й вірш. Який важливий вірш? і Як важливо те, що він нам відкриває? Він каже тут про Месію, що він має в своїй руці віячку? Яка мета застосування цієї вієчки? дуже просто поділ. Сепремисія Евангелія розділить. Відокремить овець від козлів. Отже, він каже: у руці своїй має він вієчку, і що він зробить? І перечистить світі і він візьме добре. Зверніть увагу на образ. Зерно зерно своє або пшеницю він відокремить вієчкою. І в результаті те, що пшеницею не є, тобто солома, буде відокремлено. І ця солома те, що не родить плоду, буде вкинена куди. Тут сказано, а половину попалить у вогні невгасимим». Грецьке слово перекладене невгасимим, це слово від якого ми удержали слово «азбест». «Азбест» не згорає. Ось що тут сказано що покарання вічне. Є ті, хто навчає, коли ти помер, усе закінчується. або покарання є, але воно закінчиться. Ні, не закінчиться. Воно триватиме, триватиме й триватиме. Ось чому так важливо покаятися принести плід і свідчити про свою віру в месію Єшуа. час закінчився. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!